вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Гість програми сьогодні Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України. Доброго дня, пані Лілія. Добрий день. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Я знаю, що ви освітянин з великим стажем. Ви дуже багато років пропрацювали в школі. Якою ви бачите школу мрії? Навіть не школу мрії, а школу, яку ми замислили і описали в законі про освіту. Ми її назвали «Нова українська школа», тому що новизна її полягає в тому, що ми хочемо від школи, де дітей напихають знаннями, і вони повинні відтворювати ці знання, перейти до школи компетентностей для 21 століття, для сучасного життя. Школа повинна готувати до життя, а знання дуже зараз швидко змінюються, стають старішими, появляються нові знання, і людині треба навчити вчитися впродовж життя. І, власне, цей перелік компетентностей, він включає деякі нові. Що таке компетентність? Це не лише знання, а вміння їх застосовувати в житті для вирішення професійних і власних потреб, а ще цінності. Тому що на наших дітей валиться величезна кількість інформації. Ми не можемо їх закрити, якось захистити. І тому їм потрібна ціннісна платформа, щоб відрізнити добро від зла, щоб зрозуміти, як поставити правильно питання, підважити сумніву, якусь інформацію, перевірити її правдивість. До речі, це особливо важливо під час інформаційної гібридної війни. І в зв'язку з цим ця школа потребує нових методів навчання, нового змісту навчання і нового освітнього середовища. Чи готові вже методи і методики навчання? Ми над цим працюємо. Звичайно, що це дуже непроста справа. Чому? Тому що, коли є школа, де напихають знаннями, процес навчання виглядає так. Вчитель приходить в клас, розказує порцію інформації, показує якісь алгоритми, а діти потім повинні це повторити і відтворити на якихось контрольних роботах і все. У школі для компетентностей діти повинні вчитись працювати спільно, тобто створювати спільні проекти. Діти повинні аргументувати свою думку. Там повинна бути не авторитарна педагогіка, а педагогіка партнерства. Тому найбільший виклик реформи – це підготовка вчителів. Наприклад, в нас починається запровадження оцього нового стандарту початкової освіти з наступного навчального року. І нам треба перепідготувати до цього 22 тисячі вчителів, які візьмуть перший клас наступного навчального року. Вже цього року є 100 пілотних шкіл в Україні, зокрема в Закарпатті також є такі пілотні школи, які пілотують цей стандарт, і їхні вчителі вже пройшли підвищення кваліфікації. Дуже цікаво прийти в ці школи і подивитися, в чому різниця цих методик. Якщо в звичайній школі діти постійно, в першому класі навіть шестирітні діти сидять за партою, ось так, і вони повинні просидіти 4 уроки по 35 хвилин і, як правило, іде оцей традиційний спосіб навчання, то навчання в такій школі, яка передбачає оці інші результати навчання, не лише табличка множення, а вміння її застосовувати, початки різного з широкого спектру компетентностей, це потребує, наприклад, роботи в групах, коли діти співдіють разом, коли в них ранок починається ранковим колом, коли вони зустрічаються і починають спілкуватися один з одним, планують цей день, розказують, чого вони очікують від того дня. Тобто це є також вибудовування дитини як особистості. Ну, я так розумію, вже після реформи, після того, як дітки завершать навчання в реформованій школі, вони будуть набагато більше готовими до життя, і в них, можливо, не буде стільки зайвої інформації, яка не потрібна насправді для, можливо, дорослого життя, для вміння мислити, вести бізнес, врешті-решт, знайти себе у цьому світі. Наше основне завдання – дати їм можливість поглибити вивчення тих предметів, які їм потрібні, які для них більш природовідповідні. Тому що, наприклад, це стосується старшої школи. От зараз є дворічна старша школа. Усюди в Європі вже трирічна старша школа профільна, крім Росії, Білорусі і України. Ця нова українська школа, вона буде трирічна старша профільна, і цей третій або 12-й рік виникне аж в 29-30 році, але ідея полягає в тому, щоб діти мали час на поглиблене вивчення предметів, які їм потрібні. І в цьому випадку ми не будемо мати ситуацію, яка зараз є, коли дітям треба освоювати величезну кількість предметів в однаковому обсязі, а при тому, наприклад, вони ще готуються до зовнішнього незалежного оцінювання з профільних предметів, і в них не залишається на це достатньо часу. Ось ви згадали про те, що діти
зараз вчать багато предметів, так, окрім того, їм потрібно десь і займатися спортом, після того, як буде завершена реформа. Наскільки підніметься рівень знань дітей, знань, які потрібні їм саме для життя? Ви вже це аналізували, проробляли певні? По-перше, ці результати навчання, і це не тільки знання, як я сказала, і вміння застосовувати оці компетентності, вони виписані будуть в стандартах, в освітніх стандартах. Зараз узгоджується Кабінетом міністрів стандарт початкової школи. І, звичайно, коли ми порівнюємо планку, яку ми ставимо перед дітьми між сьогоднішньою школою і тією школою, то та планка нової школи є вищою. Вона є вищою, але вона не є вищою не за рахунок збільшення суми знань, коли ми хочемо дитину напихнути ще більше термінів. Вона є вищою за рахунок нових можливостей і компетентностей і вмінь, які отримає ця дитина. Тому що якщо дитину навчити, як їй шукати потрібну інформацію, не намагатись цю інформацію вивчити і зазубрити на пам'ять, а потім після чергового іспиту забути, а навчити її правильно ставити питання для вирішення проблеми і шукати інформацію під ці питання. Пані Лілія, таке питання до вас. Чи будуть готові матеріально школи до цих всіх речей? Тому що це, очевидно, передбачає нові сучасні технічні можливості насамперед. Я вже не кажу про той стан, принаймні, забезпечення підручниками, який ми зараз зустрічаємо в школах. Ну, перш за все, зрозуміло, що до цього треба повільно, але йти. Я хочу сказати, що за останні 2 роки ми серйозно робимо інвестиції в освітнє середовище. Ви подивіться, скільки лише закуплено автобусів, ну, наприклад, в Закарпатській області. Ми даємо освітню субвенцію, плюс область дає свої кошти. Ми так само закуповуємо природничо-математичні кабінети. Іде достатньо багато комп'ютерного обладнання. Зрозуміло, що неможливо вирішити це в дуже короткий період часу, коли школи достатньо довго не дофінансовувалися і не було оцих поставок обладнання. Зараз наступний рік буде присвячений саме початковій школі, тому що нам треба покращити освітнє середовище в початковій школі для запровадження нового стандарту. Я думаю, що якщо це робити крок за кроком, але без інвестицій неможливо обійтись. Коли хтось думає, що реформа може відбуватися без того, щоб в неї вкладати гроші, такого бути не може. Ми не можемо очікувати від вчителя, що він буде вмотивований підвищувати кваліфікацію, якщо йому не піднімати зарплату. І те, що ми цього року підняли заробітну плату на 50% вчителям, і на наступний рік плануємо ще на 25% підняти, я вважаю, що це абсолютно правильні кроки, тому що вчитель повинен мати достатній соціальний статус, мати заробітну плату, щоб він не думав, як йому ще займатися чимось, щоб вижити, а міг в цей час сісти і підготуватися до уроків на наступний день. Тому так, в реформу треба інвестувати. Чи готова держава інвестувати в реформу? Держава вже інвестує в реформу, тому що підняття заробітної плати вчителя – це була досить висока ціна цього питання, і ми її прийняли рішення все-таки підняти заробітну плату. Так само у нас йдуть постійно інвестиції у так звані цільові освітні субвенції на автобуси, на кабінети, на комп'ютерну техніку, і ми будемо продовжувати це робити і наступного року. Так само в професійно-технічній освіті ми створюємо модернізованим обладнанням так звані центри професійно-технічної освіти. Багато чого вже відбувається. Звичайно, що нам це недостатньо. Зараз ми витрачаємо на освіту у порівнянні, наприклад, з тим, що було 2 роки тому. 2 роки тому на освіту витрачалось в Україні 5,2% ВВП, а зараз ми вийшли вже на 6,5% ВВП. Ну, цифра говорить сама за себе. Ви згадали про професійну освіту. Минулого року були певні нюанси з питанням фінансувань, коли переклали на, скажімо так, на місцеве самоврядування, так? З іншого боку, багато є негативу, тому що кажуть, що професійна освіта в тому стані, яка вона зараз є, вона вже, ну, вже не відповідає сучасним вимогам. Як збираєтесь, знову ж таки, реформувати її? Чи відповідатиме ринок праці тим вимогам і навпаки, вимоги ринку праці? Ну, перш за все, її переклали на регіональні органи влади не просто так. Зараз відбувається реформа децентралізації, і велика частина фінансових ресурсів, які раніше йшли до державного бюджету, йдуть на місця.
Це одна причина. За ресурсами йдуть обов'язково повноваження. Не може бути таке, що ви переклали щось з державного бюджету на регіональний, а всі повноваження залишили по-старому за державним бюджетом. Друга причина, яка дуже важлива, і це рекомендують і європейські експерти, і всі, про те, що система професійно-технічної освіти має бути близька до замовлення регіонального ринку праці. І не з міністерства з Києва мають налагоджувати взаємодію місцевих роботодавців, так і ринку праці з місцевими професійно-технічними навчальними закладами. Це мають робити регіональні органи влади. Тому, власне, суть полягає в тому, що тепер, коли ці повноваження перекладені на області, вони супроводжуються також субвенцією на загальну середню освіту з державного бюджету, а також частково замовленням професій загальнодержавного значення. Роблячи регіональне замовлення, область може прийняти рішення, які спеціальності треба розвивати, а які скорочувати. Можливо, деякі заклади дублюють спеціальності. Тобто, якраз є чудова можливість на рівні регіону подивитись, як відповідає потребам ринку праці система професійно-технічної освіти. Інше питання, яке досить таки для Закарпаття цікаве. Поки що не прямовне питання. Хочу вас запитати, якщо ми вже говоримо про ринок праці, про престиж роботи вчителя, аби підвести підсумок під цим. Як зупинити відтік вчителів, які їдуть за кордон? Дуже складно. Це можна зупинити тільки рівнем життя в країні і заробітною платою. Все одно з європейськими заробітними платами нам конкурувати ще надзвичайно важко. І незважаючи на таке серйозне просування вчителя по єдиній тарифній сітці, ми минулого року вчителя просунули на 2 тарифні розряди вверх. В нього суттєво порівняно з роком назад підвищили зарплати, але це не рятує у порівнянні з тими сумами, які сьогодні заробляє вчитель за кордоном. І, звичайно, це дуже прикра ситуація. Важливо, щоб ми довели зарплату до того, коли людина у своїй країні, завдяки тому, що вона має своє власне культурне і соціальне середовище, тут мешкає її родина, тут вона все знає, і вона хоче розвивати свою країну, і їй цікаво працювати. Тобто тут, мабуть, багато має бути факторів. Тому що це питання, що є кращим, чи коли ти можеш, наприклад, самореалізуватися у власній країні. Так, ти будеш, можливо, мати трохи нижчу зарплату і не зможеш собі купити якусь екстравагантну чи кращу машину, так? Але ти живеш, розвиваєшся, ти відчуваєш, що зростаєш кваліфікаційно, чи все-таки їхати на низькооплачувану, некваліфіковану працю, маючи талант і можливість розвиватися в іншій сфері. Це завжди є питання особистого вибору кожної людини, і ніхто не має права їй диктувати, що вибрати. Ну, але, власне, реформа передбачає престиж роботи вчителя. Так, без цього реформа не може відбуватися. І саме тому ми весь час робимо суттєві кроки по підвищенню соціального статусу вчителя. Ну, і про, власне, 7-му статтю реформи освітньої, яка надзвичайно збурила не тільки, скажімо, Закарпаття, Україну, так, але мала певну реакцію і в Європі. Як ви пояснюєте, що ви кажете, які є користі на те, що треба вивчати державну мову, тому що порівнюю, знову бачимо, ситуація трошки інша, ну і, власне, позиція європейських партнерів? Перш за все, ідея статті 7-ї про мову полягає в тому, що кожна дитина, яка завершила в Україні школу, має знати державну мову. 2 роки тому ми запровадили зовнішнє незалежне оцінювання для всіх випускників, а не тільки тих, які вступають в університети. І ми побачили, що в школах національних меншин, особливо тих національних громад, в яких мова є з іншої мовної групи, ніж слов'янські, ніж там, де є українська мова, а це, зокрема, угорська, румунська громада, в них дуже низькі результати зовнішнього незалежного оцінювання. Я надзвичайно шанобливо ставлюся до природнього права кожної людини розмовляти і навчатися рідною мовою. І більше того, хочу сказати, що ця стаття передбачає те, що діти з національних громад навчаються рідною мовою або вивчають рідну мову, чи вивчають, наприклад, частину предметів рідною мовою. Але той стан, який ми маємо сьогодні, ми не можемо зберігати далі. Тому що зараз стан є такий. Дитина живе практично в угорськомовному середовищі, в місцях компактного проживання чи в румунськомовному середовищі.
фактично вона має можливість вчити українську мову і вживати українську мову тільки від 2 до 5 годин в тиждень в школі. Цього катастрофічно замало для того, щоб вивчити мову. І, наприклад, ми будемо спілкуватись, зокрема, на майданчику Ужгородського університету. Власне, в нас буде круглий стіл, присвячений тому, як ефективніше навчити дітей з таких національних громад, угорської, румунської, де мова з інших мовних груп, власне, української мови. Якими методиками? Скільки годин це має бути? І неуникненно ми виходимо на те, що ми не можемо збільшувати і збільшувати цю кількість годин для української мови, тому що кожна дитина має так звану максимально можливу для її віку кількість годин в школі. І нам тоді потрібно ці години черпати, це вживання української мови за рахунок інших предметів. І от зараз наше головне непорозуміння з нашими, наприклад, угорськими партнерами, з Угорщиною, з Європейського Союзу, полягає в тому, що вони наполягають, що ми маємо залишити все так, як є. І жодного предмету в школі, навіть в старшому класі, не вводити українською мовою. Ми не можемо категорично з цим погодитись, тому що ми будемо гарантувати право дітей вчити їхню мову і частину предметів вчити угорською мовою. Але чим дитина стає старшою і стає готовою вчитись українською, їй треба дати можливість хоча б такі предмети, як історія України, географія України, де багато назв, прізвищ українською мовою, термінів, вивчати українською мовою. І нам потрібно зараз знайти формат, в якому ми зробимо в першу чергу добро для майбутнього дітей. Ніхто за них не має права вирішувати, що вони мають навчатись в школі, де нема шансів вивчити державну мову. Тому що ми обмежуємо їхні права для самореалізації професійної, для того, щоб потім потрапити в органи влади на державну службу. Ви знаєте, що з цього року в нас запроваджений іспит з української мови на державну службу. Ми не даємо їм можливість продовжувати навчання в університетах. Бо, вибачте, 66% з угорської громади і 59% з румунської громади дітей з цих шкіл, власне, з такими мовами навчання не склали ЗНО минулого року з української мови. Це означає, що двері українських університетів для них зачинені. І діти в цьому не винні найголовніше. Діти в цьому не винні. Це вина наша, української держави, яка не зуміла організувати навчальний процес в цих школах так, щоб діти, крім рідної мови, могли знати державну мову. І тому зараз ми маємо це виправити. Я, звичайно, не приховую, що ця стаття була фактично доопрацьована, скажімо так, депутатами до другого читання в тій редакції, в якій вона є сьогодні. І ми можемо дискутувати, чи цей четвертий пункт, який описує про декілька предметів, так, мовами Європейського Союзу, чи він достатньо сформульований для всього спектру національних громад, які є в Україні, тому що вони мають специфіку свою, в залежності від мови, яка в них є рідною, мовної групи, і середовища мовного, в якому вони проживають. Тому я думаю, що ми цю специфіку зможемо розкрити в законі про загальну середню освіту і знайти прийнятний формат, який буде і задовільняти права національних громад на їхню освіту рідною мовою, і при цьому створити можливості, щоб діти вільно володіли державною мовою. Чи є вже певне порозуміння з боку угорців і румунів? У нас з румунами відбувається конструктивний діалог, ми пояснюємо, що ми хочемо зробити, і ми будемо з ними консультуватися з цього приводу. З приводу Угорщини, звичайно, що вона зайняла надзвичайно таку безапеляційну, категоричну позицію, і мені здається, що вони не дуже хочуть нас чути, тому що я зустрічалася з міністром людських ресурсів Угорщини, у нас була справді плідна, конструктивна зустріч, ми домовилися над тим, що ми далі будемо працювати, щоб знайти
знайти спільний формат, але потім чомусь угорська влада відмовилася від цих подальших консультацій і переговорів. Мені прикро це стверджувати, але мені здається, що внутрішньополітичне життя цієї країни відбувається на житті України. Тому що там відбувається передвиборча кампанія. Не секрет, що експлуатується мовна тема, тема захисту угорців за кордоном. І ми теж мусимо відверто сказати, що значна частина наших громадян має угорські паспорти. І вони навіть є виборцями і голосують на цих виборах. Це теж дуже така вразлива ситуація. І прикро, що Угорщина як країна використовує, експлуатує українські питання у своїй передвиборчій кампанії. Нам важливо, щоб вони дотрималися все-таки принципу і дбали також про справді можливості для дітей угорського походження. Тому що коли Угорщина заявляє, що вони будуть блокувати всі ініціативи України по входженню до Європейського Союзу, то вони блокують також майбутнє для цих дітей. Як прокоментуєте ситуацію, коли ось цей пункт освітнього закону, так, який стосується вивчення державної мови, навіть прирівнюють ледь не з тим законом, який десь призводить до конфлікту на Сході, і кажуть, що це буде проекція, скажімо, на Захід. Ваше ставлення до таких речей, до таких закидів? Я думаю, що це політичні маніпуляції, абсолютно. Тобто, нам цей... Ви знаєте, з чого починався взагалі цей закон? Міфи були такі. Школи національних меншин закриють, вчителів звільнять, ми не будемо мати права дітей навчати рідною мовою, діти не зможуть вже знати угорську мову, і нам ці всі міфи, нам їх привезли, вони не створені в Україні. Тобто, насправді, є ті, хто ці міфи створюють, хто їх тиражують, а люди не читають закони. От в чому є проблема. У нас народні депутати не завжди читають закони. І для того, щоб відкрити цю статтю, все прочитати, побачити, що насправді є можливість вивчати предмети і почути наші пояснення. До речі, ми віддали зараз на експертизу цю статтю до Венеційської комісії. Венеційська комісія є арбітром, яка повинна визначити, чи там порушуються права, чи не порушуються права. І ми сказали, ми готові рекомендації Венеційської комісії імплементувати потім в інших підзаконних актах і в законі про загальну середню освіту. Що нам сказали партнери з Угорщини? Що для них немає значення рішення Венеційської комісії. Ну, така мова ультиматумів не є мовою, якою можна розмовляти. Як сказав мені один депутат угорського парламенту в розмові, в наших переговорах, він сказав таку фразу: «Жодного предмету українською мовою в наших школах». Моє питання – це ж є школи, це школи українські? І в цих школах нашим дітям, які є українськими громадянами, незалежно від їх національного походження, ми повинні дати можливість вивчити державну мову для зростання їхнього вибору і шансів. Пані Лілія, власне, якщо говорити про імплементацію мовної статті, чи не програє українська держава десь в інформаційній кампанії, чи достатньо пересічні громадяни знають? Тому що ось ви згадали так, що мало хто читає закони, насправді їх мало хто читає. Так, ми програємо в інформаційній війні, тому що це не тільки кампанія, це просто війна. І, бо коли тиражуються міфи, це вже є війна. І я намагаюся пояснювати всюди, в засобах масової інформації, і зрештою це також причина мого візиту сюди, для того, щоб також на регіональних каналах, в безпосередньому спілкуванні з освітянською громадою, з батьками, пояснити насправді, чого ми прагнемо. Ви розумієте, ми можемо домовлятися про якісь нові формати, звичайно, переконувати наших народних депутатів, тому що будь-які зміни до законів в першу чергу вносять у Верховній Раді України. Але ми не можемо відступитися від ідеї того, що дитина після здобуття загальної середньої освіти в українських школах в цій державі повинна вільно володіти державною мовою. Дивіться, в нас, наприклад, недавно було опитування дітей в угорських школах.
І анкета була надзвичайно простою. Наприклад, там, яку ти книжку прочитав, що ти любиш, які фільми дивитися. Тобто така звичайна лексика, побутова лексика. Запитання українською мовою. Учні 9-11 класу. Вони не можуть написати відповідь українською мовою. А є частина таких, що не розуміють, що там написано. Ну це неправда. А як вони далі будуть будувати життя в цій країні? Що ми робимо з ними? Ми, залишаючи все, як є, ми фактично стимулюємо цих дітей або навчатися тільки в якомусь вищому навчальному закладі, який орієнтований в першу чергу на угорську мову, і вони, маючи низькі результати зовнішнього незалежного оцінювання, можуть вступити тільки в цей приватний навчальний заклад і не можуть конкурувати і піти в інші університети країни. Друге, або, якщо вони не здали ЗНО, вони залишаються як низькокваліфікована робоча сила, і якась частина ще їх може поїхати вчитися в вищі навчальні заклади Угорщини чи Румунії. Насправді, щоб не було сумнівів, не так багато цих дітей їде здобувати вищу освіту в Угорщині чи Румунії. Ще менше, ніж тих, які здобувають в Україні. Але якщо ми подивимося в цілому, то очікування здобувати вищу освіту серед випускників цих шкіл має тільки третина. Інші навіть не намагаються, що вони будуть вступати до вищих навчальних закладів. Тому ми хочемо, щоб всі наші громадяни українські, незалежно від їх національності, могли мати бажання, могли розвивати своє життя так, щоб мати представництво в органах влади, у Верховній Раді, щоб не один депутат був від угорської громади, а як мінімум 5, для того, щоб люди могли розвиватися і будувати свою професійну кар'єру у всій Україні, в будь-якому регіоні. А що, він виїде, наприклад, в центр до Києва чи будь-яке інше місце, і він там не зможе порозумітися з людьми нормальною українською мовою, будучи українським громадянином. Знаєте, що саме цікаво? Наші журналісти багато їздили в райони, де компактно проживає угорське населення. І в звичайних розмовах людей на вулицях питають, на вашу думку, треба знати державну мову? Всі однозначно відповідають, що треба, тому що вони самі розуміють, що без цього ніяк елементарно ні до лікаря піти, ні, як ви кажете, вчитися нікуди. Так, наскільки є розуміння цього у простих людей, ви будете зустрічатися? З берегівськими, скажімо так, освітянами, що ви їм будете доносити, як ви їм будете пояснювати? По-перше, я їм буду пояснювати, про що закон. По-друге, ми будемо шукати найкращу модель, мені цікаво їх почути, на їхню думку, для того, щоб ми могли дітей насправді навчити української мови. По-третє, я хочу сказати, що Угорщина не може бути, ну, не може стояти на сторожі інтересів наших українських громадян у вивченні української мови. Це має зробити держава Україна. І ми будемо це робити. Незважаючи ні на що, для нас важливо, і для мене, як для міністра освіти, щоб ми при цьому зрозуміло не порушили права громадян з національних громад. І ще раз повторюю, ми дуже цінуємо нашу багатокультурність. І, зокрема, Закарпаття – це той регіон, який, власне, найбільш багатокультурний. І нам потрібно це різноманіття використати для сили цього регіону і сили країни. Я хочу сказати, що от ця увага до Закарпаття в зв'язку з мовною статтею, вона повинна нас також привернути до проблем Закарпаття в цілому. Тому що це регіон з прекрасними природніми можливостями для туризму, наприклад. Так? Це регіон, це регіон, який би міг значно більше підтримуватися з центру, зокрема, як власне така окраса України туристична також. І тут потрібно з приводу цього робити політику. Зокрема, дорослі, які працюють в туристичному бізнесі,
і які теж є за національністю угорцями, румунами. Сюди угорці і румуни з Угорщини і Румунії не будуть їхати відпочивати. А от відпочивати сюди можуть приїхати і привезти свої гроші в регіон українці з цілої України. А для того треба, щоб їх могли зустріти і розмовляти з ними теж українською мовою. Тобто для нас важливо ще дати можливість дорослим тут також вивчити в місцях компактного проживання українську мову, щоб розвивати, зокрема, наприклад, туристичну сферу. Що скажете тим опонентам, які кажуть, що цей закон розпалює міжнаціональну ворожнечу, тому що і такі закиди вже є? Ну, це знову ще один міф. Це ще один міф, тому що все залежить від риторики. Якщо хтось має завдання зберегти все, як є, і якщо комусь на користь, що наші українські діти угорського походження не будуть знати української мови, а значить зможуть бути низькокваліфікованою робочою силою або контингентом у певному вищому навчальному закладі, то тоді ці люди, незважаючи на будь-які аргументи, будуть розказувати про міжнаціональну ворожнечу, будуть розказувати про те, що ми принижуємо або звужуємо права, тому що їм це вигідно. Але за тим зовсім не стоять, насправді, захист прав конкретних дітей, які навчаються в цих школах. Пані Лілія, аби повернутися знову до освітньої реформи загалом, не тільки про мовну статтю, свого часу ви були одним з розробників зовнішнього незалежного оцінювання. І ми бачимо, що це майже докорінно змінило вступ до вузів, дало можливість багатьом дітям, які, можливо, десь навіть не розраховували навчатися там, де вони хотіли. Чи можемо говорити, що і надалі ці кроки будуть впроваджені до прозорості, до, скажімо так, не знаю, чи правильно сформулюю, антикорумпованості, так, не тільки вузів, але й шкіл, тому що ці, знову ж таки, будуть відмінені перевірки багато, так, величезна бюрократична машина має бути скасована. Зараз, звичайно, зовнішнє незалежне оцінювання відіграло велику роль у вступі до вищих навчальних закладів, але зараз ми маємо працювати над його змістом, тому що воно повинно відходити від тільки перевірки теоретичної інформації, якихось там термінів, всього решту, а більше бути зорієнтованим, власне, на компетентності, на застосування знань. І це є окреме завдання, як зробити кращий зміст зовнішнього незалежного оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання також ми запровадили в магістратуру права. Право – це найбільш корумпована магістратура, і от вже цього року всі бакалаври права вступали на магістратуру через зовнішнє незалежне оцінювання. Тому це такий превентивний механізм для того, щоб не було корупції при вступі, але він також допомагає нам оцінити якість. Наприклад, серед бакалаврів права ми побачили, що величезна кількість вищих навчальних закладів в Україні, які готують правників, мають зовсім різну якість правничої освіти. Якщо ми говоримо про школу, то закон про освіту, оці повноваження по контролю за процесом в школі передає, забирає в місцевої влади і віддає на так звану Державну службу якості освіти, яка є органом центральним і має свої регіональні повноваження, але ці люди, які будуть перевіряти, вони цілком незалежні. І це означає, що там не може бути кум, сват, одному добре, іншому погано, тому що так, є школа, яку постійно перевіряють, і є та школа, в якій абсолютний безлад. Але її не перевіряють, тому що там директор, який працює 25 років, і він є другом багатьох високопосадовців. Отже, в зв'язку з цим ми зараз плануємо змінити оце інспектування шкіл і звільнити вчителів більше від тої бюрократичної роботи, щоб вони могли сконцентруватися на методиках навчання і на самій реформі. Чи отримують школи більше можливостей і прав для реалізації власних задумів? Так, тому що закон гарантує збільшення автономії школи. Зокрема, школи можуть затверджувати в межах типового навчального плану і освітніх стандартів власні освітні програми. Зрозуміло, що
автономією і цією самостійністю треба вміти користуватися, ти мусиш бути готовий творити власну програму. І тому спочатку ми запропонуємо модельні освітні програми, які школи і вчителі зможуть застосовувати, а потім є в нас талановиті і школи, і колективи вчителів, які зможуть модифікувати їх під потреби власних учнів, але при цьому вони мають виконувати стандарти освіти. Якщо говорити про потреби учнів, в школах навчаються діти і з особливими потребами. Веду до інклюзивної освіти. Теоретично, власне, школи мають уже приймати дітей, але практично, наскільки вони готові, якщо говорити навіть про елементарні пандуси, про те, щоб піднятися з другого поверху на третій, з першого на другий, навіть вбиральні, так, куди не завжди легко діткам сходити. Так, в нас школи мають архітектурні бар'єри, і, в принципі, якщо подивитись на готовність шкіл, то так, в сенсі пандусу, можемо сказати, що трошки більше, ніж половина шкіл цим забезпечені, але це не завжди пандус, яким можна реально скористатися. А якщо ми говоримо про подолання архітектурних бар'єрів, то це ще є ширина дверей в туалет, якщо це діти, наприклад, які пересуваються на візочках. Але мова не тільки в цьому. Адже, по-перше, ми маємо дітей з особливими потребами і таких, які не пересуваються на візочках, так? І їм потрібні для цієї інклюзії, для включення інші потреби. Але головна потреба при цьому – це розуміння педагогічних працівників, як працювати з такими дітьми. І ось тут є найбільші проблеми. Це готовність вчителя працювати з такими дітьми. Зараз ми передбачили законом наявність асистента вчителя. Якщо таких двоє чи троє дітей в класі, є ще асистент вчителя. Але проблема ще полягає також у розумінні батьків звичайних дітей. Тому що найбільшу опозицію спочатку становлять батьки звичайних дітей, які хвилюються, що включення дітей з особливими потребами якимось чином завадить навчальному процесу і якимось чином може відбитись на якості навчання дітей. Потім в процесі вони переконуються, що це навпаки робить їх дітей більш чутливими, вони починають розуміти потреби іншої дитини, але це має організувати вчитель. І вчитель має проводити такі бесіди з дітьми. Тому ми зараз включаємо в педагогічну освіту і в підвищення кваліфікації вчителів спеціальний модуль про інклюзивне навчання. Як працювати з такими дітьми? До речі, ми зараз працюємо над дистанційним курсом для вчителів початкової школи по нових методиках навчання, по інклюзивній освіті. І ми цей курс зробимо доступним для переглядів всіх людей. Тобто брати участь в курсі, мати зворотній зв'язок, виконувати завдання зможуть саме вчителі, які будуть брати перший клас. А дивитися цей курс, якими можуть бути ці методики, як працювати з такими дітками, наприклад, з особливими потребами, зможе будь-хто – журналісти, батьки, всі, хто зацікавлений цією темою. І я думаю, що це трохи привідкриє розуміння для суспільства, про що нова українська школа. Я так розумію, що з оптимізмом дивитися в майбутнє нової української школи. Я з реалізмом дивлюся в майбутнє. Я точно розумію, що наша держава, і як Україна, і як європейська держава сучасна, вона може мати перспективи, вона буде мати перспективи тільки з відповідною сучасною системою освіти. Тому що продукти цієї системи, люди, громадяни, потім вони творять економіку, вони йдуть у владу, вони стають суддями. І від їх цінностей, від їх підходів, від того, як вони вміють вирішувати складні завдання, все потім і відбувається в країні. Тому, не змінивши систему освіти, ми не можемо радикально, по-справжньому, на краще змінити життя в країні. На завершення розмови, з чим звернетись до закарпатців, аби вони вас почули і що ви їм донесете? Перш за все, я хотіла б сказати, що я з великим захопленням ставлюся до всієї багатонаціональної громади Закарпаття. Я надзвичайно люблю цей край, який дуже багатий, який дуже особливий. І я сподіваюся, що ця перлина, Закарпаття як перлина в Україні, буде таким джерелом натхнення
І Закарпаття має велике майбутнє з приводу розвитку своєї інфраструктури, яку давно вже потрібно покращувати. І добре, що зараз вже все-таки питання доріг, нам треба залізничне сполучення вирішити, авіасполучення вирішити. І це справді повинно стати туристичною мекою для України. Я хочу, щоб ми всі уважніше ставились одне до одного. З боку Міністерства освіти і науки я можу гарантувати цю увагу. Ми будемо намагатися знайти найкращий формат для наших дітей, незалежно від їхньої національності, бо це все наші українські діти, яким треба дати можливість чудово володіти рідною мовою, бо це їхнє багатство, Богом їм дане. Вони народилися такої національності, мають право себе реалізовувати, але вони народились в Україні, і ми їм маємо дати шанс в Україні. І тому ми будемо робити все, щоб ці діти були вільно володіли так само державною мовою. Взагалі багатомовність – це великий скарб кожної сучасної людини. Чим більше мов ти знаєш, тим краще ти себе можеш реалізувати. Дякую вам. Я нагадаю, розмовляли ми сьогодні з міністром освіти і науки України Лілією Гриневич. Тримайтесь і нехай все буде добре.